Ну що ж, Нацбанк прийняв рішення обмежити перекази з карти на карту. Рішення не зовсім таке, як обговорювалося тривалий час. Обмежується переказ з карти на карту на суму понад 150 тисяч гривень в місяць, а не 100 тисяч. Проте є багато нюансів та деталей, і у цьому відео зі всім розбираємося. Не просто читаємо новину, а детально оглядаємо текст рішення Нацбанку. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Якщо корисно отримувати такі ролики, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Постанова Нацбанку номер 102 від 27 серпня 2024 року прописує, що обмеження переказів з карти на карту запрацює з 1 жовтня 2024 року та буде діяти до 31 березня 2025 року. Тобто обмеження мають певний конкретний строк дії. Проте не треба оцінювати цей строк дії, як щось таке, типу зараз півроку обмеження попрацює, а потім повернуть все до того, як було. Це експериментальний проект, щоб подивитися, як зміниться статистика та структура платежів по всіх українських банках, і після цього ліміти зможуть ще зменшити, трішки збільшити, або, наприклад, ввести ліміт на кількість платежів. Хоч і в нас діє банківська таємниця, тобто банки не можуть розголошувати інформацію про стан рахунків клієнтів, в тому числі не передають ці дані в податкову. Проте Нацбанк є регулятором всіх банків, і він може бачити повністю всі платежі клієнтів, дивитися їх підстави, куди вони йдуть, аналізувати цілі цих платежів і робити з цього певні висновки. Цими даними Нацбанк також пробує активно ділитися з податковою, і вже, звичайно, зустрічається десятки листів від податкової до фізичних осіб, приклади кого ви можете бачити на екрані, я вже ділився і іншими подібними листами в інших роликах. І, власне, в цих листах видно, що за звичайні перекази з карти на карту пробують донарахувати податок фізичним особам. Не варто забувати, що кінцева ціль – це реалізація національної стратегії доходів, над якою працює активно і податкова, і Нацбанк, і Міністерство економіки. І одним із пунктів є повне відкриття банківської таємниці для податкової. І саме завдяки цьому податківці зможуть заходити на будь-який рахунок фізичної особи та перевірити, чи зі всіх доходів в повній мірі сплачений податок. І я думаю, що це теж насправді запрацює найближчими роками. Давайте повернемося до детального огляду обмежень. На сьогоднішній момент не обмежується кількість переказів з карти на карту. Є тільки чітка сума обмежень у 150 тисяч гривень на місяць для вихідних переказів. Тобто ви не зможете переказати кошти на суму понад 150 тисяч гривень на інші картки. Варто також і згадати те, що, по-перше, це обмеження поширюється лише на перекази іншим особам. Якщо ви переказуєте з своєї картки в одному банку на свою карту в іншому банку, обмеження для вас не працюватиме. Також варто пам'ятати, що обмеження буде працювати в межах одного банку, тобто ви зможете скинути з карти на карту 150 тисяч гривень в одному банку, 150 тисяч гривень в іншому банку, в третьому банку і так далі по схемі. В постанові Нацбанку також згадується важлива теза про те, що кожен банк персонально має розробити процедури, завдяки яким до клієнта будуть не застосовуватись ліміт у переказі з карти на карту, та обмеження 150 тисяч гривень на вихідні перекази може бути знято. Тобто, грубо кажучи, будь-який клієнт банку, який відкрив рахунок, спершу буде мати автоматичний ліміт 150 тисяч гривень на вихідні перекази. Проте банк зможе надати певні анкетки, заявки або документи, які ви можете заповнити. Якщо ці документи коректно заповнити, надати правильні документи, ліміти на перекази з карти на карту розширять до тої суми, на яку вам потрібно, або до тої суми, на яку у вас хватає документів. Також Нацбанк зразу дає рекомендації, за якими критеріями слід вважати особу волонтером, а саме її волонтерську діяльність можна підтвердити двома критеріями з всіх чотирьох. Наприклад, в соцмережах є інформація про те, що вона волонтер, зареєстрована в податковій, має листи від військових частин чи благодійних фондів. Таким чином, по суті, Нацбанк дає напряму зрозуміти. Маєте податкові декларації і платите податки коректно, дотримуєтесь норми закону, жодних лімітів не буде. Якщо не маєте жодних декларацій, переказуєте лише кошти з карти на карту в межах автоматичних лімітів. І в цьому контексті насправді хочу нагадати, що ліміт переказів з карти на карту не міняє і не відміняє лімітів, що встановлені в законі про фінмоніторинг. Ліміт переказів з карти на карту – це просто ще один автоматичний ліміт, що встановлює Нацбанк.
Проте закон про фінмоніторинг зобов'язує банки проводити перевірку всіх платежів на суму понад 400 тисяч гривень, а також дає право банку перевіряти всі перекази на суму понад 30 тисяч гривень, якщо у банка до таких переказів виникають якісь питання, підозри, чи вони є незрозумілими. Тому ліміти переказів з карти на карту не плутаємо з лімітами фінмоніторингу. І, звичайно, може бути таке, що ви навіть переказали 50 тисяч гривень, і одразу банк вас питає походження коштів та просить долучити документи про ваші доходи, наприклад, з податкової, де видно в податкових деклараціях ваш грошовий обіг. Також хочу закцентувати увагу на питанні, а чому ж перекази з карти на карту обмежують? А на IBAN перекази обмеження не поширюються, адже всі дропи та схемщики просто тоді перейдуть на перекази з IBAN на IBAN та й все. Насправді це не зовсім так. Ключова відмінність переказу з карти на карти в тому, що коли ви робите переказ з карти одного банку на зовсім інший банк, не завжди відомо, хто є платником або хто є отримувачем цього переказу. Коли переказ йде з IBAN на IBAN, завжди у всіх випадках чітко відомий відправник, отримувач, а отже всі підозрілі перекази з рахунку на рахунок дуже легко виявити, відстежити та обмежувати. Хочу нагадати, що обмеження переказів – це є велика публічна історія. Проте вже зараз насправді діє багато механізмів та правил фінансового моніторингу. Банки мають перевіряти податкові декларації клієнтів, і якщо їх офіційні доходи не відповідають витратам по банку, такий рахунок заблокують. Новостворені картки та рахунки протягом перших 6 місяців з моменту відкриття теж насправді вважаються ризикованими та більш детально перевіряються і контролюються всі перекази по таких картках. Також всі перекази, які приходять на рахунок з банківських терміналів, коли поповнюється готівка, чи просто вноситься готівка через касу, теж більш детально контролюється. Якщо ж на карті є лише перекази з картки на картку і немає жодних реальних витрат та покупок, це теж вважається ризиковий клієнт, який може додатково перевірятися, ну і такий рахунок, звичайно, можуть взагалі заблокувати. Крім того, якщо клієнт тільки знімає готівку, це теж ризиковий клієнт, який розцінюється як відмивач готівки. Тобто, в принципі, звичайним користувачам, які мають законне походження коштів, в більшій мірі хвилюватися не варто. Хоча, на жаль, звичайно, деколи питання фінмоніторингу не уникнути і повністю білому прозорому бізнесу, та доводиться надавати документи та підтвердження для походження своїх коштів. Також Нацбанк відкрито декларує свої плани на наступні обмеження. Очікується, по-перше, прийняття законопроекту 11043, яким будуть притягувати до відповідальності осіб, що використовують картки дропів для незаконних переказів. Також буде створено реєстр дропів, щоб банки в майбутньому обмінювалися цією інформацією між собою і використовували її для блокування незаконних транзакцій. Крім того, має бути посилено фінансовий моніторинг ще більше, і банки мають будувати автоматичні інструменти контролю незаконних переказів, а Нацбанк буде більш активно штрафувати ті банки, які пропускають такі незаконні перекази та транзакції по своїх рахунках. Тому перспектива нас очікує така, що проводити кошти через банки, з яких не сплачені податки, чим далі, тим буде важче. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно буде для вас корисним, актуальним. Побачимось в наступному ролику.